Ми продовжуємо програму Prime Аналітика. З вами я, Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії політичні експерти Руслан Синельников та Валентин Гайдай. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Якою буде ціна на газ для населення? Скасування граничних тарифів ЖКГ. Наскільки подорожчає гаряча вода та опалення? Дмитро Разумков запевнив, що народні депутати отримують близько 40 тисяч гривень заробітної плати і їм ніхто не доплачує. Разумков виступає за скасування компенсації за оренду житла депутатам. Зеленський вважає, що Верховну Раду пора міняти. Уряд і «Нафтогаз» декілька місяців знижували ціну на газ перед тим, як підвищити її в жовтні. Так виправдовує зростання тарифів на блакитне паливо міністр енергетики та охорони навколишнього середовища Олексій Оржель. Напередодні в ефірі одного з телеканалів він розповів, що зменшення цін на газ від липня становило понад 30%. І оскільки газ є сезонним товаром, у зв'язку з попитом в холодну пору року його вартість зростає. При цьому, за словами міністра, уряд на початку наступного року забезпечить меншу ціну у порівнянні з таким самим періодом 2019 року. Ну що ж, панове, пане Валентин, пане Руслане, давайте почнемо обговорення. Почнемо з вас, пане Руслане. Де тут елемент політичного шоу, де елемент політичного перетасовування? Бо тому що піднімати спочатку ніби буцімто трошки понизити ціну, а потім різко підняти, це ж мені здається, як то серед базарників називається лохотрон. Ну, давайте почнемо спочатку. Все ж таки нам казали влітку, що велику кількість запасів об'ємів газу забезпечено для зими. Тобто в той час, коли ціна була найнижча, в газосховище України закачувалась достатня кількість газу. Рекордну кількість закачали. От, де ця рекордна кількість тепер знизилась і на що буде підніматися ціна? Якщо буде підніматися ціна на вже закачаний газ, то зрозуміло, що хтось тут когось тримає за лоха. Якщо ж питання йде про те, що будуть додатковий газ купляти, відповідно, який об'єм газу хочуть докупити з того рекордного закачаного в газосховище, який нам обіцяли влітку, що вже начебто і на зиму, і ще й з запасом закачали. В цій ситуації от підвищення цін на газ виглядає трошки непослідовно і потребує додаткових пояснень. Дякую. Пане Валентине, ваша точка зору? Погоджуюся в цілому з колегою, дійсно, якісь захмарні у нас тарифи, цілком і абсолютно необґрунтовані, що були за часів урядування Яценюка, що за часів Гройсмана, так і зараз і нової влади. Тобто, добре, тарифи можуть зростати, але треба логічне пояснення, чому. Якщо навіть долар трошечки упав, хоча б там на 1,5-2 гривні, і нібито зараз тримається на позначці там плюс-мінус 24 гривні. Ось, але і ціни, якщо вже там більш широко казати, і тарифи, вони не зростають, а навпаки вони, вірніше, не знижуються, а навпаки будуть зростати. Це попри те, що навіть ще Гройсман казав, що ми нібито збільшили видобуток власного газу, а вітчизняний газ, він апріорі має бути дешевшим за той, який ми купляємо ніби не в Росії, ніби по реверсу, так, у Словаччини чи Угорщини. Тоді... Так, Словаччина буцімто має навіть одну газову вишку, хоч кажуть, це брехня, бо вона ніколи газ не експортувала. Слухайте, Білорусь не має моря, але там чомусь є креветки, якось так вони з'являються цікаво в цій країні, да? Тому що вона стала хабом між ЄС, нами і Росією. Мабуть, єдина країна, яка наварила на санкціях, антиросійських санкціях і антиукраїнських. Ну, власне, так. Так само і в Словаччині, і Угорщині. Та й, в принципі, немає такого поняття реверсний газ. Просто нас, ну, дійсно, тримають за дурні в нашій можновладці. Причому, що погано, і нинішні також. Добре, ну, ми звикли, що це були колишня влада. Але чому нова влада не змінює тарифи? Чому вона бере курс знову тільки на підвищення? Адже ж, дивіться, за літо дійсно трошки знизилися борги українців за комірне. Дійсно таке було. Але ж знову зараз вони почнуть зростати, тому що опалення, воно дороге, воно потребує відсотків 80, інколи навіть 90 доходів, вдумайтеся, однієї людини. Наприклад, якщо ми кажемо про пенсіонерів, то, безумовно, потім борги знову будуть зростати. Ну, завжди закономірно зростання цін на енергоносії, воно неминуче на вартість продукції.
Безумовно, так. І знову ж таки, це свідчить про те, що деякі товари, не деякі, а великий перелік товарів буде зростати, на жаль. Попри те, я ж пояснюю, я наголошую, що курс долара навіть трошечки зменшився. І нібито, судячи по такому клімату, він також має зменшуватися хоча б копійок на 40, на 50 і надалі. От, ви ж навіть зауважте, уряд переглянув курс долара на слідуючий рік. Якщо він був раніше закладувався 28 з копійками, то зараз 27, то нібито апріорі він має зменшуватися курс, але ціни продовжують зростати разом із тарифами. Тобто, дійсно, як каже мій колега, я з ним тут повністю згоден, що нас просто тримають за дурнів, як і колишня влада, так і, на жаль, і нинішня також. А нашим глядачам я з радістю нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови тут в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні, номер телефону внизу екрана. Пан Руслане, от така ідилія, він з вами погоджується, ви, мабуть, будете з паном Валентином погоджуватися, але простий споживач, от дійсно, як зачепили тему пенсіонерів, де вартість тарифів комунальних послуг займає загалом розмір майже повністю пенсії. А ще ж треба, мабуть, і на харчування. А ще ж, так як старші люди, їм треба на лікування, бо є купа болячок, які врешті-решт вони заробили, заробляючи на ту пенсію. Пане Руслане, чи розуміє команда Зеленського неминучу втрату рейтингів завдяки оцим підвищенням цін на газ? Ну, по-перше, треба сказати, що рейтинги вже падають, і падають через те, що обіцяли перегляд тарифів і їхнє суттєве зменшення. В той час, коли ми чуємо після того, як прийшов новий уряд, що вже тарифи не будуть зменшувати, не будуть переглядати, і, в принципі, попередники все робили правильно, але повільно. Так от ситуація правильно і повільно – це про що? Про те, що тарифи, які були здирницькі, це правильно і повільно. Тобто країна, як ото жаба в окропі, поступово підігрівалася, щоб пенсіонерам і працюючим людям повільно наростали так борги, щоб вони не могли оплатити. До речі, дивно, що по всіх параметрах критикували владу попередню, як така попередників, а в даній ситуації – чомусь не згадують про те, що неправильно нараховували ці гігакалорії, про те, що формули Роттердам плюс і там так зване пенсільванське вугілля, воно, по суті, воно загрожувало нам, нашим кишеням простих споживачів. Зараз про це буцімто ніхто не говорить. А тоді говорили передвиборчій тій риториці, що це мафія. А як вам взагалі те, що НКРЕКП не є конституційним органом, відповідно, не мав права регулювати тарифи, не мав права встановлювати завищені тарифи, відповідно, всі ті кошти, які нараховані, мені здається, логічно судом визнати як незаконні. Відповідно, мають бути перераховані попередні платіжки, мають бути скасовані ті борги, які вже накопичені незаконним способом, і, відповідно, мають перерахувати реальні тарифи. Тому що ми бачимо, що були корупційні формули, ми бачимо, що діяв неконституційний орган, ми бачимо, що невповноважені на те люди вчиняли неправомірні дії, вони до сих пір не покарані, кошти не перераховані, в державний бюджет не повернуті, а в людей так і залишаються величезні борги, і ще їм і тарифи зараз будуть підвищувати. Шановні, це точно не нова політика, і точно не те, чого очікували люди, про те, що тарифи змінюються. І окреме питання про український газ. Все ж таки, тут потрібно, можливо, погодитись з колегою про те, що ми не чули від нового уряду про те, яка ціна українського газу, скільки українського газу ми споживаємо, нам достатньо власного газу. Ну, яка, що буцімто він перемішується з газом так званим словацьким, але ми зараз продовжимо, у нас телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, говоріть. У мене до вас питання. Чого ніколи ніхто не зробить таку ціну на газ? Пенсіонерам і малозабезпеченим по 3 гривні, по 5 гривні. Є багаті люди, які можуть заплатити по 25 гривні в закуп. Є такі, що газ просто так використовують, не обліковується. Підприємство зовсім другу ціну дати. Дякуємо, дякую. Ми зрозуміли ваше питання. Власне, в підтему вашого запитання в нас є підтема для обговорення. І
стосується вона, власне, зменшення витрат на субсидії. Фактично, зменшенням витрат на субсидії у 2020 році уряд фактично самоусунувся від виконання соціальної функції, вважають експерти. Та додають, тарифи економічно не обґрунтовані. А через суттєве скорочення субсидій заборгованість за комуналку буде зростати. Послухаємо експертів. Уряд в проєкті бюджету, який вже став законом про бюджет на 2020 рік, зменшив витрати на субсидії з 55 з лишнім мільярдів гривень до 47 мільярдів, тобто практично на 14%. Наступний крок – це підвищення цін на газ для населення, а перед тим було підвищення цін на газ для промисловості. І зараз останній крок – це зняття граничної ціни. Тобто ця логіка говорить про те, що новий уряд фактично самоусувається від основної функції держави і уряду, а саме соціальної функції, і перекладає весь тягар цін тарифів на всі енергоресурси, просто на людей, на населення. І тепер кожна українська родина залишається своїми проблемами наодинці. Є цілий комплекс проблем, які треба вирішити для того, щоб тарифы, так сказать, соответствовали, действительно были экономически обоснованными, назовем это так. А сейчас это просто хотелки. Это хотелки Нафтогаза, это хотелки, там, условно говоря, Теплокоммунэнерго или там хотелки местных властей. Но никакого отношения ни к рынку, ни к экономическому обоснованию они не имеют. А принцип, как бы, действующей власти, нам надо больше денег, а кроме как с населения их взять негде. Пане Валентине, ви теж експерт. Чи можете ви заперечити, власне, Андрію Новаку і наступному експерту в тому, що зараз уряд проводить, скажімо так, політику, я не назву геноцидну, але, скажімо, та, яка викличе дуже багато незручностей для найменш захищених, бо тому що користуються субсидіями, власне, найменш захищеними, і ще коли формувався, власне, бюджет, казали, що він антисоціальний. Дуже толерантно ви висловилися, краще геноцидно. Чітко, коротко і ясно. Дивіться, погоджуюся із Андрієм Новаком, із Валентином Землянським, який був після нього давав коментар. Знаєте, ситуація нагадує отакий сніжний ком, який стає все більше і більше. Тобто стає більше і більше людей, які просто не в змозі платити за тарифами, цими тарифами. Не тому, що вони такі погані і такі злісні неплатники тарифів. Просто у них немає банально коштів на це. Адже дивіться, з самого початку, коли прийшов камікадзе Яценюк, наприклад, було процентів 90, які могли платити ці тарифи. Потім, коли вони почали зростати, кількість тих, хто не міг платити, збільшувалася до 20%, там, більше, більше і більше. Тобто ми прийдемо в кінечному підсумку до того, що люди, які мають певні кошти, вони просто будуть платити і за себе, і за того парня. Тут питала шановна дозвонювачка, що чи зробити так, щоб хтось платив більше, хтось менше. Якщо я правильно зрозумів її питання, да? Тут я думаю, що є ж тарифи для промисловості, є для громадян України, і вони дійсно різняться, тому що не можна порівнювати там якийсь завод металургійний, який поглинає там газ, наприклад, да? Мільйонами кубометрів, і там просте помешкання, це зрозуміло. Я вважаю, що для громадян повинні бути тарифи однакові, але вони повинні там чітко бути за лічильником. Тобто в усіх помешканнях, в усіх будинках повинні бути встановлені лічильники і за ними платити, щоб було все на контролі, і щоб потім не бралися якісь такі баснословні цифри там за опалення і за інші тарифи. Дякую. От, пане Руслане, ви знаєте, я хотів би трошки видозмінити це запитання до вас, бо тому що от я з Західної України, і, власне, в нас на Галичині є два міста, які абсолютно не готові до опалювального сезону. Це Новий Розділ і Новояворівськ. Це в нас на глибоко і високопатріотичній Галичині, де влада спочатку не дозволяла людям встановлювати автономне опалення, а зараз вияснилося, що вони очікували якісь там субвенції. Одним словом, вся комунальна сфера без опалення. Лікарні, в школах зробили позачергові канікули. Яким чином це корелюється з бажанням уряду буцімто покращити життя народу? Ну, по-перше, треба запитати, чи хтось покараний в цій ситуації, тому що мені здається, що ця тотальна безкарність... Мені кажуть, місцева влада.
в місцевій владі мають бути відповідальні особи, які відповідали за підготовку до опалювального сезону, наприклад, півроку, рік. Ну, ЦАПи відбували, знайдуть, не сумнівайтеся. Інше питання, чому це питання не піднімалося в моменті, коли йшла підготовка до опалювального сезону, чому, наприклад, якщо один ЦАП відбувало, не справлявся, чому не взявся інший, чому не взялися контролюючі органи? Ну, літо, чому... період відпусток, ви ж знаєте, як це все було. Але, вибачте, ми продовжимо далі, в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Я ось слухаю вашу передачу, і скільки я пам'ятаю, в Газі ніколи не було там якогось толку. Там завжди були олігархи, завжди обкрадали той народ. Завжди, скільки пам'ятаю, там нема толку в тому Газі. Бо якби там хоч одного посадили по-настоящому до тюрми, або повісили на площі, то мені здається, був би у нас порядок і в Газі, і в Україні. Дякую. Ну, знаєте, це в порядку чорного гумору, але якби, скажімо, ваш син працював, скажімо, там директором «Нафтогазу України» і дав би вам порядку просто допомоги фінансової 20 мільйонів доларів, як це, скажімо, зробив пан... Відомий керівник. Так, відомий керівник, не буду називати прізвище. Я думаю, ми, мабуть, би інше говорили. Продовж, будь ласка. Тобто ідея, в принципі, полягає в тому, що підготовка до опалювального сезону має вестися системно, планомірно, згідно плану заходів, які є розроблені в державі і всі роки мали б дотримуватись. І тільки в названі вами два міста чомусь його не дотримались. Ну, потрібно зрозуміти, на якому етапі відбувся збій, хто винуватий, де є проблеми з фінансуванням, де є проблеми з тепломережами, де є проблеми з Нафтогазом і де є питання з місцевим самоврядуванням, тому що ми чуємо, що по децентралізації кошти переходять до органів місцевого самоврядування. Ну, відповідно, якщо ці кошти хтось поклав на депозит, на них заробляє, замість того, щоб перевірити тепломережі, щоб в опалювальний сезон у людей не було проблем, ну, треба знайти цих чиновників і терміново покарати. Бо безкарність справді веде до постійних злочинів у всіх сферах. А тепер питання ще наступне. Там я почув інформацію, що забороняли людям робити індивідуальне опалення. Власне, так. Було рішення сесії, навіть в зв'язку з тим, що буцімто врятувати ті котельні, які були централізовані опалення. А як взагалі з питанням Конституції України про те, що ми даємо людям максимально, соціальна держава дає людям максимальні умови розвитку, максимально зручні економічні умови, екологічні. Тобто держава піклується, турбується про людей. Яким чином, коли вся Європа і всі цивілізовані країни переходять на енергозабезпечення, тобто енергоекономію, різні екологічні нові технології, відходять від витратних старих технологій там, де... Ну, ми розуміємо, чи так звана чиста енергія, зелена енергія. Де кожному, наприклад, на дах можна поставити сонячні батареї, де можна поставити теплонасоси, де говорити про інновації. Шановні, ми як, вскочуємося в 17 століття для того, щоб ми рухалися до нової індустріалізації? Чи ми все ж таки говоримо про 21 століття, там, де треба людям забезпечити максимально зручні комфортні умови? Я думаю, пане Руслане, це риторичне питання, воно більше до чиновників, а не до наших глядачів. А я вам нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні, телефон бачите внизу екрану. Переходимо до наступної теми. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков запевнив, що народні депутати отримують близько 40 тисяч гривень заробітної платні, і їм ніхто не доплачує у конвертах. Про це він сказав в інтерв'ю «Українській правді». Разумков також запевнив, що додаткових доплат немає. А на питання щодо заяв, виключеної з фракції «Слуги народу» Ганни Скороход, що депутати буцімто отримують по кілька тисяч доларів у конвертах, здається, 5, ніхто, він сказав, що йому ніхто на посаді доплат не пропонував. А депутатам в разі наявності подібної інформації казати про це треба не в засобах масової інформації, а звернутися до правоохоронних органів із відповідною заявою. Як ви думаєте, чи дійсно це все було обвинувачення, те, що буцімто отримують доплату 5 тисяч доларів щомісяця? Ну, це дуже негідна сума, це депутати попередніх скликань, напевно, би сміялися з тієї доплати. А і чому, скажімо, Ганна Скороход тоді не подала заяву до прокуратури? Ну, може, ще подасть, бо це було б логічно, якщо от її звинувачують в тому, що вона там роздавала там по 2-3 тисячі доларів, а вона каже в самозахист, що вибачте, які там 3 тисячі, якщо тут платять по 5 тисяч.
то хочеться, щоб вона привела дійсно і докази, і дійсно подала б до суду. Пане Валентине, виникають питання, так як нашої глядачки, чому коли буде покараний хоча б один? Про тім, що це тотальна безкарність, вона породжує? Ну, розумієте, інколи, пане Руслане, час від часу карають, але це більше цапів відбувальів, яких треба просто показово там пократи. Як, наприклад, Мосійчука, пам'ятаєте, з нього знімали недоторканність, знімали, нібито там за корупційні схеми. Але чим це закінчилося? Він посидів в СІЗО, в СБУ, і потім вийшов і надалі був депутатом. Звісно, що світ на Мосійчуку не зійшовся. Є і інші депутати, до яких є також питання. І були і попередніх скликань, і цього скликання. Дуже цікаво дізнатися, як вони збільшують свої статки за роки каденції у Верховній Раді, коли вони приходять таким, знаєте, середнім класом, а виходять, ну, знаєте, уже такими багатіями. Пане Валентине, таке пряме питання. Чи вірите ви, що щомісячна доплата депутату від фракції «Слуга народу» може становити тільки 5 тисяч доларів? Американських. Можливо, і 5, але цифри можуть бути і набагато більшими. І не тільки це може бути разова доплата, ну, вірніше, якраз навпаки. Регулярна, а може якась і разова, за якісь певні голосування, там, за лобіювання тих чи інших інтересів. Наприклад, бачите, я вже Мосійчука згадав на тих пленках, що Шокін показував, якщо їм вірити. Він каже, що за запит беруть 10-15 тисяч доларів. Пам'ятаєте, він це казав? Пам'ятаєте, так? І вся країна пам'ятає. Ось, безумовно, що доказової бази достатньо мало, тому що парламентарям не вигідно, щоб це виходило за межі, да, от парламенту, бо це і схеми там потім, мабуть, руйнуються і так далі. Але, безумовно, я підозрюю, що є корупційна складова і є лобіювання приватних інтересів, чи за хабарі, чи за конверти, чи будь-за що, але є. І, повірте, мені здається, що там суми більше, ніж 5 тисяч доларів. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні, телефон бачите внизу екрану. Пане Руслане, до теми безкарності і до теми доплат. Бо тому що, як мені казали депутати попередніх скликань, що там, скажімо, якщо ти був опозиційний там до 30 тисяч доларів американських, якщо ти провладний був, 50 плюс бонуси за певні так звані комерційні голосування. Що сталося? Чому така девальвація? Ну, мені здається, важко в це повірити, що за 3-5 тисяч люди готові працювати. Давайте не так. Разумков сказав, що 40 тисяч йому вистачає, 40 тисяч, перепрошую, гривень. Йому вистачає, і він вважає депутатом для проживання комфортно в Києві і здійснення своїх депутатських повноважень, йому достатньо. Ну, це кожна людина може поставити собі своє мірило. Тут зараз швидше треба обговорювати все ж таки корупційну складову в тіньовому фінансуванні депутатів Верховної Ради. Тобто, якщо такі факти заявлені, якщо вони справді є, то правоохоронним органам потрібно, не чекаючи прямої письмової заяви, якщо вже в засобах масової інформації такі питання обговорюються, по них має бути терміново відкрита кримінальна справа і мають іти слідчі дії. Погодиться, непереконливо. З Разумков, ніби він так хотів розгрути ситуацію, але, мені здається, він ще більше посіяв зневіру і, по-моєму, ще більше питань виникає, ніж було до його заяви. Ми пам'ятаємо, що навіть по попередниках говорили про те, що ходили цілі сумки спортивного типу з великою кількістю готівки, ходили і по адміністрації президента, і по Верховній Раді, і по Кабінету міністрів. Їх носили певні люди смотрящі, які роздавали депутатам за певні голосування. Дивно, що ті люди навіть попередні не покарані, попередні попередних теж не покарані. І зараз ми розуміємо, просто змінилися ті, які носять сумки, але, ну, скажімо так, те, що девальвували цифри, які називають, можливо, це оплата в день, можливо, це оплата за одне голосування. Тобто тут важко сказати, поки слідчі не встановили істину, поки слідчі не знайшли все ж таки докази. А щоб були слідчі, треба подати комусь заяву. Ну, мені здається, що навіть на підставі вже заяви народних депутатів на прес-конференціях потрібно просто за фактом починати слідчі дії. Тому що ми можемо довго чекати, поки буде заява, але і далі будуть продовжуватись. Ну, не буває диму без вогню, і якщо всі знають, що депутати – це люди, які живуть не на свої офіційні доходи, бо на 40 тисяч гривень, ну, важко їздити на таких машинах, на яких, наприклад, не їздять депутати німецького Бундестагу, тому що
вони машини в Німеччині політичні, вони беруть в оренду. Вони беруть в оренду на невеликі, на невеликі цифри, тому що такі мерседеси, які їздять в Україні, от в німецьких політиків вони не їздять. Дякую. Не вистачає 40 тисяч. Я, до речі, на наступний тиждень у мене буде відрядження в Бундестаг, там буде засідання про свободу слова в Бундестаг. І, власне, там ініціатором засідання буде Ділінке, це ліва фракція. І, власне, я бачу, вони настільки скромні в побуті і... Що й личить, до речі, лівим депутатам, які буцімто теж там теж є слуги народу. Але ми зараз переходимо до наступної підтеми. До речі, вона теж корелюється з нашою попередньою розмовою. Йдемо далі. Нардепам за оренду житла варто скасувати. Таку думку під час брифінгу висловив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. При цьому спікер не повідомив, чи буде він пропонувати Раді відповідний законопроект. Крім того, Разумков виступив проти нарахування компенсації за проїзд по Україні. А також вважає неправильною можливість отримання депутатами будь-яких компенсацій довічно. Давайте послухаємо цитату Разумкова. Я вважаю, що без цього можна було обійтись всім народним депутатам. Досить нормальна заробітна плата, є готель Київ. Наприклад, я вважаю, що можна було б взагалі відмовитися від такої процедури, як компенсація оренди. Знаєте, він дійсно хоче показати, що буцімто слуги народу можуть бути справжніми слугами народу. Да. Дивіться, от правильно згадав колега про депутатів німецького парламенту, ну, наприклад, нижньої палати, де, я думаю, що і верхньої також. Та? Дійсно, доволі так скромно. Я, до речі, був нещодавно, коли були в жовтні вибори в Сеймі, також був в Польщі, там також депутати, ну, я не сказав би, що вони там якісь багатії та, польського Сейму. От. А у нас чомусь депутат одразу асоціюється з тугим таким гаманцем, де повно зелених купюр, з гарними такими позашляховиками, з елітним житлом, з відпочинком на Мальдівах, на Канарах, тобто з будь-чим, але не з реальним служінням народу і буттям відповідно до свого статусу «слуги народу». В принципі, Разумков має рацію в його ініціативах, так? Позбавити там пільг певних депутатів. В принципі, це правильно, тому що, дивіться, ну, якщо ми порівнюємо перші скликання депутатів, де депутати їздили ще на метро, бувало таке, так, якихось на стареньких «Жигулі». Ну, це ж знущання, оце так званий безкоштовний проїзд. Ну, коли бачили депутата у метро, чи, скажімо, тролейбус, ну, там є такі... Я знаю попередніх скликань, які дійсно їздили, можливо, і в цьому є скликані депутати, я ще не знаю. Може, для піар-ролика якогось? Та, ні, ну, я дійсно знаю попередніх, я підкреслюю, попередніх скликань, які дійсно їздили в метро. Ось. Але ж це радше виключення. Загалом у них є свої автомобілі, або вони користуються з автопарку Верховної Ради автомобілями. І це далеко там не якісь там радянські. А послуги охорони? Охорони? Це ж теж дуже коштовні послуги. Я думаю, що так. Дивіться, ну, яка була взагалі ідея цих пільг? Що людина дійсно з народу, якийсь, може, там вчитель народний, там, чи працівник там, якогось заводу, комбінату, приїжджає до столиці, йому оплачують там всі необхідні умови, щоб він нормально міг виконувати свої функції депутата. Це, ну, ніби так було логічно задумувалося. Але оскільки у нас, я вже про це казав, депутати практично це багатії, то я думаю, що ці пільги їм не потрібні. Мені, ну, так, ви знаєте, здається, що один з очільників «Слуг народу», один з головних «Слуг народу», пан Стефанчук, виявляється, він отримав, він живе в Тещі, але при тому всьому отримав надбавку. Ну, подивитися на них, то вони взагалі якісь такі бідні, там у Тещ там десь живуть, там знімають квартири, там на метро їздять, там, але насправді у них, я думаю, статки усіх доволі непогані. І не тільки ви так думаєте, а ми зараз ще можемо це, поспілкуючись з нашими глядачами, дізнатися. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Я дзвоню з Дніпровської області, Павлоград. У мене таке питання, до яких пір депутати будуть виписувати собі преміальні у 200 тисяч? Це при Порошенко, Корчачка собі 200 тисяч у своїй групі, за що таке?
За що? Вона що, пиріжки в напій напекла? Чи що вона зробила таке? Дякую. Я це називаю дзвінок відчаю. Дійсно, це нас всіх болить. Але пан Руслан, наш політичний експерт, більш детально про це скаже. Для чого дійсно ці виплати, коли задумувалися, казав пан Валентин, що просто полегшити йому тут проживання в Києві для простого вчителя. Ну і так сталося, що в тій фракції дуже багато є простих людей дійсно з народу, які ще не зіпсовані, можливо, владою. Треба зрозуміти, що на час сесії у депутата просто мають бути умови для роботи. І на цьому мають ці пільги бути закінчені. Тобто, коли ми говоримо про пільги, то у депутатів комунізм. Ну, ви розумієте, що дозвонювачка, вона мала на увазі, напевно, все ж таки пані Корчак, яка на ЗК очолювала і виписувала свої премії 200 тисяч. Але ми зрозуміємо, що це для всієї бюджетної сфери. Ми знаємо, що і в державних монополіях заробітні плати 800 тисяч, мільйон гривень. Тобто шалені цифри, які просто не кореспондуються з... Укрзалізниця, Укрпошта. Да, не кореспондуються з користю і доходами для державного бюджету, які створюють ці працівники. Тобто, якщо в підприємстві, наприклад, люди отримують 11 тисяч середньої зарплати там, на місяць, а керівник 800 тисяч, ну це якось просто неспівставно. Може, після роботи залишається на понад нормові години? І перепрацьовує в ту кількість разів, яка різниця між працівником... При тому доба має 24 години. Тобто, треба просто зрозуміти, що, напевне, в цій країні не діють профспілки, які мали б відповідати за те, щоб люди отримували достатню заробітну плату, щоб вони мали і мотиви працювати і мали достатньо, щоб оплатити всі витрати в країні, ну, за своє життя, і мали б якісь ще можливості залишити собі і дітям. І наступне питання, між керівниками і працівниками має бути та різниця, ну, приблизно, коли говорять про бідність, та має бути неразюча різниця між звичайним громадянином і багатіями. Ну, кажуть, 10-15 разів різниця між президентом, заробітною платою президента Америки і мінімальною заробітною. От, і питання полягає в тому, що якщо ми говоримо і заявляємо про те, що кінець епохи бідності, так от, в першу чергу, треба починати з себе. І коли з себе депутати не готові зняти пільги, чи готові отримувати додаткові витрати і компенсувати все на світі, потрібно запитати, а що відбувається з підвищенням пенсії, а що відбувається з зростанням доходів звичайних громадян. Якщо цього уряд не забезпечує, то потрібно відмовитись від усіх надлишкових витрат. Дякую, у нас є дзвіночок. Якраз ми можемо глядача запитати, а що дійсно відбувається з ними, як вони живуть, бідні. Доброго вечора, ви в ефірі. Да, добрий вечір. Назаренко Владимир Михайлович. Харківська область, Баринківський район. Як у депутатів є льготи. А де ж наші чорнобилівські льготи? Нема ні санаторних курортних путівок. Ні угля нема, то давали тонну угля, газовий балон. Ні за світ. А скажіть, будь ласка, ви голосували за пана Зеленського? Так. Да. То я думаю, ви вже розумієте, що до нас запитання це риторичне, напевно, запитання до головного слуги народу, який слуга слуг народу. Гаразд, ми вам дякуємо за запитання, воно ж від цього ж риторичне, а ми йдемо далі. Чи то жартома, чи то серйозно, але президент Зеленський сьогодні сказав, що Верховну Раду пора змінювати. Він спілкувався сьогодні з молоддю на всеукраїнському форумі під назвою «Україна росте разом зі мною». І під час спілкування з однією з учасниць сказав наступне. Давайте послухаємо. Я вважаю, що без... Студія. Технічні проблеми. Зараз ми повернемося і, напевно, вислухаємо синхрон президента. Йдемо далі. Раніше президент Зеленський дав нардепам від «Слуг народу» і членам уряду часу до кінця цього року, щоб показати результати. І зараз я пропоную, власне, обговорення на цю тему. Де, чи є жарт у цьому жарті, чи це настільки серйозно, що президент і очікує, що немає підтримки. До речі, у нас є синхрон, давайте послухаємо пряму мову президента. Цього можна. Діти, вони розумніші за дорослих, це є правда. Тому іноді я відчуваю себе дитиною з дорослими людьми. І так простіше, тому що ви відчуваєте, ви ходите по вулицях, ви знаєте, що відбувається, які там тенденції модні, і для кого, і яка повинна бути країна. Вона повинна бути такою, як ви є. Свіжа, something fresh. Щось нове, щось дуже цікаво.
Ти заради, як я вже сказав, заради чого хочеться жити. Тому, будь ласка, Даша, підтягуйте таких, як ви, до Верховної Ради. Нікому не говоріть, але вже пора міняти і цих. Ну, як ви зрозуміли, відео воно аматорського плану, тобто видно знято мобільним телефоном. Тому суть не в відеокартинці, а власне в аудіо, то, що сказав президент. І, пане Валентине, чи є це жартом, чи це настільки все серйозно? Ви знаєте, ну, як кажуть, в кожному жарті є доля здорового глузду, так? Доля правди. Дивіться, от сказав Зеленський, що він себе відчуває інколи дитиною. А устами младенця глаголіт істина. І він правильно сказав, що довіри до цього парламенту все менше, і вони вже нікуди не годяться, ці обрані слуги народу. От, правда, він же, я думаю, чи він знав, що його знімають на мобільний телефон, чи на будь-який інший гаджет, чи не знав, я думаю, що він здогадувався. Але він повинен був розуміти, що цю цитату блискавично рознесуть всі засоби масової інформації, і її будуть сьогодні обговорювати. Свідомо вкинув цю цитату? Ви знаєте, можливо, це певне застереження для своєї команди, щоб вони були більш згуртованими, щоб їх не поїдали ззовні оці різні кризи, скандали з переписками, з там, щоб думали, що говорити, з хабарями, да, і тому подібне. Тому що дійсно не встигли вони ще зайти до Верховної Ради, як фракція Зеленського тріщить по швам. Уже виключають депутатів, уже якісь постійні скандали. Причому в тих галузях, з якими вони хотіли самі боротися, із кнопкодавством спіймали перших слуг народу, так? Потім різні переписки, різні лобіювання приватних інтересів, от і тому подібне. До речі, вагітну жіночку вигнали з фракції, а здорового чоловіка Яременка, який переписувався з Повією, чомусь... Да, то а я вже пояснював це, і якщо ви дозволите, вам поясню. Тому що дивіться, є внутрішні конфлікти і є якісь зовнішні чинники. З Яременком це був зовнішній чинник, його побачили журналісти, вони це зафільмували і потім виклали. Розумієте, ворону око не виклює. І звісно, що вони, мається на увазі слуги народу, там керівництво фракції, парламенту, вони ніколи не підуть на виключення своєї людини із фракції чи на якийсь покарання. От, а якщо йдуть розбірки всередині команди, то, звісно, вони потім вже виганяють неугодних людей, що, власне, відбувається. Почули вас, пане Руслане, чи можете щось доповнити, власне, на тлі тих скандалів, які дійсно, вони були неминучими, але щоб так вони, як сніжний ком, назрівали, я до речі, не сподівався, я сам голосував за Зеленського, ну, і, відповідно, за його, довірився його вибору, ну, зараз я дивлюся, що я, хто значив, так зробив. Ви знаєте, ми щойно чули в інтерв'ю молодим людям, до речі, молодь, як кажуть завжди, наше майбутнє. І він, до речі, зауважив, що молоді завжди розумніші за батьків. Але хотілося, щоб молодь була наша сучасна. Я якось завжди на цьому наголошую, що молодіжна політика, починаючи з 90-х років, просто знищена в країні. І через це ми бачимо непрофесійність тих молодих кадрів, які зараз приходять. Вони не пройшли жодної школи підготовки кадрів, вони не пройшли жодної школи громадської діяльності, вони не пройшли жодної школи професійної роботи, але вже потрапили в політику. Відповідно... Так звані соціальні ліфти. Ми продовжимо, але зараз у нас телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Лука, Львівщина. Говоріть, будь ласка. Депутата мала зарплата, я би порадив перевести їх на мінімальну пенсію. Може, їм хватить. Дякую. Дякую за запитання. Ну, швидше всього, що також депутат на мінімальній пенсії може дуже дорого обійтися народу, бо тому що ми всі, як платники податків, розуміємо, що якщо вимагати від людини, ну, грубо кажучи, якщо ми платимо депутатові, як, перепрошую, як неповносправному, а вимагаємо від нього, як від політичного діяча, який пише закони, то це не чесно. Продовжуйте. Ну, тут про мотивацію депутатів теж можна поговорити. Якщо говорити про депутатів давніх, то в них була середня заробітна плата по промисловості. І тоді, мається на увазі, ті депутати ще старі колишні. Да. От якщо їх прирівняти до середньої заробітної плати по промисловості, то це точно не буде 40 тисяч гривень. І це, відповідно, десь буде тих же самих 10, 12, 11 тисяч, з яких їм би прийшлося набагато швидше думати, як наповнити бюджет чесно і прозоро, щоб це був не тіньовий спосіб фінансування, не тіньовий обіг коштів, а щоб були це прямі кошти в бюджет, які правильним чином піднімають доходи громадян. А може подумати треба було, як дехто стверджує, про те, що кілька громадян взяти, кілька паспортів мати, щоб
втекти з України? Ну, якщо втекти з країни, то тоді це точно не в політику. А якщо ти політик, якщо ти прийшов служити громадянам цієї країни, в тебе має бути єдине громадянство, ти маєш працювати на цю країну. Якщо хочеш в іншу країну, бери інший паспорт. Українська там сучасна тебе, політика, на жаль, вона трошки по-іншому це трактує. І політики, ми бачимо, що, на жаль, дуже відірвані від глядачів. А глядачам ми нагадуємо, що ви можете долучитися до нас в прямому ефірі. Да, я просто хотів там доповнити, була думка у колеги, що зробити, якщо зробити депутатам зарплату в 10 там, тисяч гривень, да, що тоді буде? Я думаю, що у них буде потім ще більше мотивації брати хабарі. От. Це, знаєте, як от із суддями, їм там зробили там, зарплати там, по кілька там, сот тисяч гривень. І що ви думаєте, це повністю викривало корупцію із суддів? Я думаю, що ні. Мотивація людини, яка йшла в суд, в прокуратуру, в поліцію, в міліцію, в основному все ж таки фінансова. І я дійсно підтверджую те, що ми казали, що платять як, перепрошую, як дурному, а питають як зрозумного. Це не тому, дивіться, я вважаю, що у депутата, та й, власне, як у будь-якої людини, повинна бути гідна зарплата. Але якісь такі премії, якісь пільги, нічим не обґрунтовані, у них бути не повинно. Тим паче, що це, бачите, у нас йдуть процеси декомунізації. А ці всі пільги, пайки, це ж ехо Радянського Союзу. Якщо ви боретеся, то боріться до кінця. Геть пільги, і все буде тоді нормально. Дякую. А в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, говоріть. Мене звати Ігор. Я телефоную з Львівщини. І питання до вас, особисто ведучого, і ваших гостей таке. Ви особисто голосували за Зеленського, так? І за партію, напевно, Зеленського. Але партія, яка не фігурувала на теренах України, вона мала право взагалі брати участь в виборах. Такі партії, які в нас функціонують років 5, мають право, а не... Як варюсла після дощу. От і маємо відповідну і владу в Україні. Дякуємо. Зрозуміло ваше питання. Мушу вам підтвердити, що дійсно «Слуга народу» – це був політичний проєкт. Врешті-решт, як більшість, бо питання було і до мене, як більшість політичних проєктів, вони є фінансовані олігархами, і ми повинні пам'ятати, я це, до речі, звертаюся як до вашого земляка, бо я теж сам галичанин, що поки ми будемо думати, що от на виборах проголосували і забули, треба, щоб ми самі доклалися, в тому числі з власної кишені, власним часом, до формування політичної еліти. Тобто політик, якого фінансує олігарх, ми знаємо, що це політик не народу, а це політик олігарха. І в тому числі західноукраїнські олігархи, вони теж мали свої політичні проекти. Це питання взагалі дуже можна, кілька програм, але почнемо далі, дам можливість вам. Пане Руслане, продовжуй, будь ласка, на запитання глядача. Тут хотів би продовжити цю ідею, яку почав президент попередньо, і відповідаючи глядачу. Ми хочемо бачити щось нове, щось свіже. Але в ситуації, коли зараз ми бачимо не something fresh, а nothing fresh, тобто ситуація з тим, що нічого не змінюється, і політична партія, яка прийшла до влади, яку вже президент сам заявляє, що пора замінити, це означає, що пора вже складати повноваження і йти на нові вибори. Дякую. Ну, знаєте, я зараз вам, пане Валентин, надам слово, але хтось з великих сказав, здається, це Сократу, і приписує слова, що ми заслуговуємо тих, кого собі обираємо. І в даній ситуації я вважаю, що це як депутат, це дійсно від крові, плоть від плоті від народу. Якщо народ, скажімо, брехливий, злодійкуватий, якщо народ продає свій голос за, грубо кажучи, за мішок якоїсь там крупи дешевої, так? То він не може заслуговувати депутата чесного, морального, авторитетного, а мусить, от, власне, такого ж там, повіз, замовляє в час робочого часу, краде, бреше і обманює. Будь ласка, чи ви, може, заперечуєте? Повністю погоджуюся, тому що не можна, я не буду казати, з чого зробити цукерку. Якщо ми обираємо там людей, про яких ми взагалі мало що знаємо. До речі, глядач вже підняв дуже важливе питання. Чому партія Зеленського, вона ніде не фігурувала до останнього часу? Це політичний проєкт. Безумовно, де юре, там все нормально. Це там давня партія, яка змінила назву на «Слуга народу». Да? Де юре... Партія ПС, партія ЄС і «Солідарність» теж не фігурувала в політичному спектрі? Де юре тут питань немає.
немає, але ж де-факто ніхто ще рік назад не чув про «Слугу народу», і ніхто навіть не міг за півроку до голосування до Верховної Ради навіть не зміг би назвати першу десятку, навіть гіпотетично. А слабо виборцю взяти і почитати? А бодай чому слабо? Ми ж не в кам'яному віці живемо, зараз є інтернет. Мажоритарники роздавали якусь макулатуру? Ні, ну почекайте, так, да, дійсно, і тим паче є інтернет, можна ж про будь-яку партію почитати, про будь-якого політика, діяча. Будь ласка, це ж не 90-ті роки, щоб ми там десь там дізнавалися там по двом програмам. Глядач каже, що ніхто не знав дійсно тих людей, і це правда. Так, і це правда. А можливо спеціально голосували за тих, які не мають політичного бекграунду, тобто політичного минулого, бо тому що ті... Як ти кажеш? Але це небезпечно. Ми просто обираємо людей з масками. Це, знаєте, як маскарад. Знаєте, от ти приходиш на маскарад, і ти ж не знаєш, хто стоїть там біля тебе, поки не буде команда «Маски геть» в кінці маскарада. Да? Так і тут. Ми обираємо, і це дуже страшно. Люди обирають. Я ж не про те, щоб вони обирали кращих. Безумовно. З кожним складом Верховної Ради все гірше і гірше. Да, на моє деградує, деградує. На моє також. Тому що люди, вони не замислюються над ідеологією, над програмою партії. Вони, знаєте, голосують, аби там Януковича геть, потім Порошенка геть, потім буде Зеленського геть. Ну, вибачте, ну ми вже років 20 геть. Так, і... Ні, ну було Ющенко так, а всім остальним за гроші. Було. Я перепрошую, бо тому що я бачу пан Руслан, його вже так муліє теж це питання. Що могли б ви, власне, заперечити чи, скажімо, додати до того, що сказав дозвонювач? Ну, перше питання, що закон про політичні партії дозволяє політичному проєкту, який перейменувався з іншої партії, яка вже давно зареєстрована. 30 тисяч доларів і готову партію купуєте. Ви, я, маєте собі партію і називаєте як хочете. Навіть клуб любителів пива там чи якісь там і тому подібне. Так от, закон дозволяє, але здоровий глузд має заперечувати те, що, в принципі, не підтверджується практикою. Тобто, коли ми говоримо про партію, яка не готувала жодних законопроєктів, яка не працювала в регіонах, яка не виходила з якими загальнонаціональними, ну, хоча б ініціативами, пане які Руслане, потім підтверджувалися. Таким чином, я сам галичанин, дозвонч був з Львівщини. Ви розумієте, я теж це над цим парадоксом думав, коли, скажімо, Львівщина, ну, загалом Франківщина, Тернопільщина – це глибоко релігійні регіони. І коли я питався до своїх земляків-християн, от ви, скажімо, виконуєте заповідь «Не вкради», а як ви ставитесь до тієї людини, яка не просто краде, а краде, збагачується на крові, на горі і тому подібне. І при тому всьому є так звана 25%, її називають народні деякі експерти, чекушка, тобто чвертка, в нас кажуть, тобто 25%. Теж парадокс. Люди голосували ж не стільки за Зеленського, як проти Порошенка. Час ейфорії, коли люди голосують проти, він проходить, і ми бачимо, що проходить півроку, де люди можуть починати оцінювати, що партія чи що політик обіцяв, і що, відповідно, він за півроку зробив. Так от ситуація, коли вже зараз можна зробити оцінку не за 100 днів, а за півроку, відповідно, потрібно подивитися, з якими гаслами партія чи політик, президент виходив на вибори, і що, відповідно, зроблено за цей період. Вже можна підводити підсумки, і я знаю, що багато підсумків в багатьох регіонах України абсолютно невтішні. Рейтинг впав дуже сильно і продовжує падати. І всі ці скандали, всі ці, скажімо, от питання про невиконані обіцянки, які люди сподівалися і на новий бюджет, і на подолання епохи бідності, на перегляд тарифів, про що ми попередньо говорили, і про збільшення доходів, і про якісь зміни того, чого люди сподівалися, що ці політики, які їм обіцяли, вони будуть інші. Тобто питання, що something fresh, має відбутися відразу. Тобто свіжа людина має прийти така, яка відразу покаже, ми інші, у нас немає ні корупції, ні політичних скандалів, ні якогось продовження справ попередників, а ми повністю, от те, що обіцяли, почнемо хоча б крок за кроком маленько втілювати. А як він покаже, почули, якщо в його немає команди? Ми ж команду то не бачили. Добре, Зеленський, я навіть можу повірити, що у нього дійсно є там такі наміри щось змінити на краще, дійсно, окей, але ж команда, він же не може працювати як цар батюшка, чи як Господь Бог сам, розумієте? Ну він Зеленський, по-перше, він озвучив, що він йде тільки на один термін. По-друге, депутати ж там не ідіоти. Вони зрозуміли, що вони витратять повністю свій цей ресурс, а в них ресурс це була підтримка. То хоча б бодай би зробили якісь зміни, які будуть безповоротні в корисному депутати, плані для України.
пане Руслане, депутати депутатами, але ж люди повинні розуміти, я ще раз наголошую, дійсно сказав правильно дозвонювач, що треба ж не лише дивитися там на там Зеленського, а на партію. Ми ж про партію нічого не знали. Ви так думаєте чи говорите про людей? Люди голосують, ви розумієте, за бігборд, за сітілайт. Тому то і проблема, що люди голосують за бігборд, а вони повинні голосувати за начинку, вони повинні дивитися, що там за люди, окрім Зеленського. Дивилися кіно, «Слуга народу», один, два, три. «Слуга народу» один, «Слуга народу» два, «Слуга народу», здається, три. Ну ми ж то не в кіно живемо. Ми живемо в реальному часі. Я сьогодні казав на іншому каналі, що у нас же не КВН. Ми ж живемо не в КВН зараз і не в кварталі 95. Так, це технологія, тому що використовують людей, використовують якусь красиву картинку, її рекламують і потім запускають. Люди на це ведуться. І це дуже прикро, і це дуже лякає. Продовжимо далі, але в нас є телефонний дзвіночок. Ми працюємо для вас, і для нас основне – це наші дозвонювачі. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, говоріть. Раїса, Дніпро. Будь ласка. Я от хотіла сказати, в Біблії написано «кесарю, кесарево». А воно не воно, що це зараз є. І в 95-му кварталі, як вони співали і прослізилися, що депутати, давайте так жити, щоб не було причини критикувати. Дякую вам за запитання. Слова, як вони прослізилися. Дякую за запитання. Справа в тім, що в студії знаходяться не депутати, тим більше не колишні депутати, і ми можемо, власне, критикувати владу. І нагадую, що там було як? Кесарю-кесарю, але Богу Богове. В даній ситуації часто навіть слуги Господні, тобто священники, використовували виборчу кампанію і підтримку, можливо, для того, щоб якимсь чином... І навпаки, політики втручалися в справи Божі, церковні. Так. Там, пригадаємо, це Томаса Бесі, так зване річної давнини, та, яке тільки роздмухувало там суспільство та, і його розхитувало. Ну, бачите, ті, що там Томаси говорили, то все, воно, бачите, вони програли. І, наскільки знаю, 1 вересня Томас Андерсон таки приїхав і дав концерт в Києві. Продовжуй, пане Руслане. Ну, треба сказати, що в першу чергу люди оцінюють владу не по тому, що вона обіцяє, не по тому, як вони хотіли б бути іншими, а по тому, які вони насправді інші, які закони тож вони приймають. Тож ми говорили, тарифи менші, по кишені. Так, які закони вони приймають, яку програму уряду вони оголошують, які міністри призначаються, які реальні зміни люди відчувають за півроку діяльності. І в цій ситуації ми бачимо, що рейтинг починає сипатись відразу після того, як люди не відчули в новому бюджеті того, що наповнить їхні кишені. Відповідно, люди не побачили питання про тарифи, люди не побачили питання про те, що ці депутати справді служать інтересам громадян. Та хоча б ну, зробили б видимість того спілкування. От мажоритарники роз'їхались в області, поспілкувалися з тими дозвонювачами, які зараз дзвонять в студію. Невже вони глухі і сліпі, не чують і не бачать, що насправді про них думають люди? Якщо не поїхали в свої округи, а не поїхали в так званий закордонний округ, десь там на моря, на океани. Як тільки вони перестануть їздити в свій округ, вони втрачають зв'язок з громадянами, а відповідно при втраті... Ну не зрозуміють, що не тільки на один раз, що другий раз ця технологія не спрацює. Так, вони можуть і не досидіти цей один раз, коли вже президент заявляє про те, що Верховну Раду пора змінювати. Дякую. І у нас зараз на завершення буквально по 2 хвилинки. Можливо, щоб ми не просто так критично, бо бачите, деякі дозвонюючі фанати Зеленського кажуть, ви не чіпайте. Давайте ми подаруємо людям оптимізм. Сьогодні гарний такий вечір. Що ви вважаєте доброго в роботі Зеленського і в тих словах, що він сказав, навіть про ймовірну зміну Верховної Ради? Ну, знову ж таки, якщо така зміна буде, то тільки через 9 місяців, тому що за Конституцією не можна розпускати Верховну Раду, обрану на позачергових виборах, швидше, ніж за рік. Вона має рік попрацювати, і потім уже згідно Конституції її можна розпускати. Але знову ж таки, якщо навіть будуть і перевибори, ми повинні зробити якісний вибір, не зміни прізвищ. Тому що якщо ми прізвище поміняємо Разумкова там на якогось нового Парубія там чи на ще якогось посплюньте. Да. Ну потім після ефіру. От то ми ж нічого якісно не змінимо. Головне не прізвище, а система. Система і програма партії, тому що прізвище вони нічого не вирішують. Вирішує все система і орієнтири. Почули вас на завершення.
Потрібно сказати, що політикам потрібно як можна ближче бути до громадян і чути все ж таки думку людей, яким вони збираються служити. Бо при такій ситуації нам вже потрібно готувати нову політичну партію, нам вже потрібно готувати нових політиків, які здатні будуть все ж таки виконувати свої обіцянки, ті, що вони дають до виборів, в той час, коли вони приходять до виконання своїх повноважень. Я не можу, якщо чесно, мені цей ваш оптимізм, трохи я не дуже його розумію, і не розділяєте. У мене немає ніякого оптимізму, у мене загальний песимізм тільки з того, що робиться в країні. Власне, ви експерти, ви ж проінформовані. Кажуть, що песиміст – це проінформований оптиміст. Я хотів би, буквально, але тільки по 30 секунд, запитання вам однакове на тему того, чи вірите ви, а потім ми, можливо, ваші прогнози потім прокрутимо, чи вірите ви, що Зеленський зможе упокорити оті всі шатання, які є в фракції, і на рівні Кабінету міністрів, очолюваного його людиною, і чи дасть він раду оцим, так би мовити, розповзанням, зважаючи на те, що він дійсно, сама фракція складається з кількох груп впливу. Занадто велика фракція, занадто така строката, і я думаю, що він не зможе врешті-решт дати їм ради, і я думаю, що конфлікт буде поглиблюватися. А на підґрунті того, що зараз йде донизу його рейтинг, там, щодо земельної реформи є негативна оцінка у суспільства, щодо інших ініціатив, я думаю, що це врешті-решт призведе до кризи. Але чи будуть дострокові вибори, я, чесно кажучи, не знаю. Це саме питання. Відцентрові рухи, які зараз ідуть, вони, звичайно, приводять до того, що знову країна потребує політичного перезавантаження. Оптимісти ви. Але в будь-якому разі я нагадую, що все, що тут говорилося, це є суб'єктивна думка наших політичних оглядачів-аналітиків. Я вам дякую за розмову. Цієї години зі мною в студії були політичні експерти Руслан Синельников і Валентин Гайдай. Дякуємо їм і не перемикайтеся. Продовжимо за коротку мить нашу розмову.